В Ірпінському міському суді розгляд справи щодо розкрадання бюджетних коштів розпочинається із затримкою на майже годину. До суду з'явилися Володимир Карплюк із двома захисниками та прокурор. Розпочинає засідання суддя Яна Шестопалова. Вчинення злочинів, передбачення частиною 4 статті 191 Кримінального кодексу України. Далі прокурор розповіла, що подала відвід головуючому судді по даній справі та намагається оголосити підстави, але її зупиняє суддя. Так, в провадженні судді Ірпінського міського суду перебуває кримінальне... Ви зараз будете заявляти, чи ви вже заявили? Мені сказали, що нібито є провадження Ірпінського суду, окремий письмовий відвід. Так, ваша честь, поданий мною через канцелярію. Я маю такий відвід, тому прошу... Ви вже його подали? Так, ваша честь. Ну, а з якою метою ви зараз їх будете оголошувати? Тоді... Ми ж будемо зараз вирішувати, а інший суддя. А оскільки відвід, який подала прокурор, ще не розглянути, суддя Яна Шестопалова оголошує перерву по даній справі. Захисники не проти такого рішення, а Володимир Карплюк не втрачає нагоди поскаржитись на роботу прокуратури. Я, в принципі, втомився від того маразму, який робить прокуратура. Я так розумію, процедури у нас немає іншого виходу. Нагадаємо, Володимира Карплюка звинувачують у розкраданні бюджетних коштів у сумі понад 250 тисяч гривень при реконструкції парку «Центральний». В ході досудового розслідування вилучено копії документів, що підтверджують факт того, що будівництво парку «Центральний» в місті Ірпінь виконано виключно за рахунок коштів забудовників, рахунок пайової участі. А також роботи по розробці проєкту, зробленого комунальним підприємством «Ірпінжитлоінвестбуд», після того, як фактично були виконані роботи по будівництву парку «Центральний». У свою чергу Володимир Карплюк вчергове відмовився відповідати на запитання журналістів та вдався до перекручення фактів. Чому розтратили бюджетні кошти? Ну, тому що будь-які об'єкти, які робляться в місті, на них витрачаються бюджетні кошти. Про дату та час наступного судового розгляду мають повідомити пізніше, а саме надішлють учасникам смс-повідомлення. Марія Марчук, Олександр Кравчук, інформаційна агенція «Погляд».